Вечір добрий. Ми готові розповісти про події середи 10 вересня. Повна картина дня за мить. Військовий стан у Маріуполі. Допомога на фронт. 12 тонн гуманітарки відправили в зону АТО. Сервіс по-сусідськи. Від сьогодні у Маріуполі запровадили військовий режим. Особливий стан передбачає обмеження пересування та комендантську годину. Громадянам забороняється з 8 вечора і до 6 ранку ходити вулицями міста, під'їжджати до об'єктів АТО і фотографувати їх. Також не дозволяється проводити масові зібрання і навіть рибалити, полювати і розводити багаття. Усі ці обмеження вводяться для того, аби уникнути розвідувально-диверсійних операцій бойовиків. Попри перемир'я, минула ніч на Донбасі пройшла неспокійно. Жителі окупованих міст повідомляють, що всю ніч чули вибухи та залпи важкої зброї. Під Маріуполем бойовики проводять маневри. Вночі підтягували до своїх позицій системи залпового вогню «Град», але повідомлень про обстріли не було. Ймовірно, відбувається підготовка до штурму. Майже 12 тонн гуманітарної допомоги назбирали вінницькі міліціонери та небайдужі вінничани. Її передадуть бійцям зведеного загону міліції та батальйону «Вінниця», які зараз у зоні АТО. Окрім того, приготували передачу і для вихованців дитячого будинку «Антошка», що у Краматорську. Оксана Святенко з подробицями. Знову гуманітарний караван на схід. Його зібрали вінницькі міліціонери та небайдужі вінничани. Олена Кравчук принесла посилку для чоловіка. 29 серпня у складі батальйону «Вінниця» він відправився в зону АТО. Що принесли? Носки, труси, тушонки. Думаю, що принесли. Тортик. Медикаменти. Медикаменти. Ну, як везде. Як всім, мабуть, відправляють. Всі разом назбирали майже 12 тонн гуманітарки. Автівки для перевезення надали самооборонівці. Василь Нечепорук вантаж на схід везе вже ввосьме. Зізнається, страшно. І щоразу рідні вмовляють не їхати. Та чоловік стоїть на своєму. Ну, бувало, що і град через нас бив. Не по нас, ну через нас літали ракети. Ми їдемо прямо на передову, ну, на передні блокпости. Маємо самі перші. То хлопці дають нам автомати з собою, бронежилети. В принципі, для водителя, я водитель, то мені бронежилет не треба, ну, що снайпера б'ють не по грудях, а б'ють в голову. Цього разу вантаж для бійців зведеного загону міліції та батальйону «Вінниця». Разом з ним на схід їдуть ще й іграшки, памперси, дитяче харчування для вихованців одного з дитбудинків. В засобах масової інформації ми почули звернення Анатолія Романюка, це директора дитячого будинку «Антошка», який знаходиться в місті Краматорськ, з приводу надання допомоги продуктами, іграшками дітям, які обездолені і які тривалий час перебували за межами дитячого будинку, яких була перспектива вивезення за межі України, але вони були повернуті і по прибуттю їх застали відсутність там елементарних іграшок, речей. Колону з трьох машин супроводжуватимуть міліціанти та самооборона. В місці призначення сподіваються бути якнайшвидше і без пригод. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». 15 російських телеканалів потрапило у список нон-грата. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення розширила список і заборонила ретрансляцію в ефірних і кабельних мережах країни. Зокрема, перший канал «Всесвітня мережа», РТР «Планета», НТВ «Мир», «Росія-24», ТВ-Сі, НТВ, ТНТ, «Лайф Ньюс», «Раша Тудей». Причина – їхня редакційна політика, що підбурює до сепаратизму та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Добросусідські відносини по-вінницьки. Місто прагне співпрацювати з громадами територій, які межують з ним. Їх наразі сім. Це села Агрономічне, Стадниця, Лукамалешківське, Якушинці, Бохоники, Вінницькі хутори та селище міського типу Стрижавка. З п'ятьма радами цих населених пунктів Вінниця уклала інвестиційні угоди, за якими з міської казни виділяють гроші на соціальні проекти. Ремонт доріг, будинків, спорудження дитячих майданчиків та багато іншого. У сервісному переліку відтепер і можливість користуватися послугами цілодобової варти. Про вигоду для п'ятьох і чому вагаються інші дві громади у сюжеті Слави Зербінської. Вже за місяць в селі Хрономічному на цьому місці почнуть зводити дитячий майданчик. Гроші на його будівництво – це 100 тисяч гривень – надала Вінницька міська рада в рамках угоди з Агрономічною сільською радою. Для тутешньої територіальної громади це буде перша сучасна площадка для малечі. До речі, поряд знаходиться єдиний у селі дитячий садочок.
Допоки будівництво майданчику не розпочалось, діти агрономічно бавляться на площадці перед будівлею сільської ради. У нас є майданчики, ну це мешканці своїми силами. А це буде стаціонарний, такий як по місту, красивий. Створення ігрової території – не єдиний соціальний проєкт, що за сприяння міста цьогоріч реалізується в селі. З 300 тисяч гривень, що виділили з Вінницької казни на розвиток його інфраструктури, відремонтували одну з 35 багатоповерхівок. До кінця року також освітлять дві вулиці. Подібні інвестиційні угоди мають ще 4 сільських та 1 селищна рада Вінницького району. Співпрацюють з містом вони на взаємовигідних умовах. Вінниця розширює свою територію, громади отримують гроші на розвиток. В основі ці кошти були використані на об'єкти соціального призначення відповідно до укладених угод. Кому дорогу, кому освітлення, кому дитячий майданчик. В принципі, то, що було за бажанням відповідних територіальних громад, ми пішли на зустріч. Загалом на потреби прилеглих до Вінниці сіл в цьому році з бюджету перерахували вже 1 600 000 гривень. Ще 100 тисяч надійдуть найближчим часом. Налагоджуються транспортне сполучення з навколишніми населеними пунктами. Їхнім мешканцям в прозорих офісах надають адмін та соцпослуги. Тісний зв'язок також у сферах охорони здоров'я та освіти. У нас по сільських селищних радах не вистачає дошкільних навчальних закладів. Тут місто теж надає допомогу в вирішенні цього питання, тому що сільська рада не завжди може знайти кошти для того, щоб терміново відбудувати такий от заклад. Це потягне десь більше 10-12 мільйонів гривень. Місто Вінниця радушно надає допомогу в вирішенні цього питання. По освіті, які послуги? Це мається на увазі по школам, дитячим дошкільним навчальним закладам, позашкільним закладам. На загальну суму послуг було надано на 10 100 000 гривень. Втім, добросусідство не вимірюється лише грошима, кажуть у мерії. Головне, аби мешканці прилеглих сіл, як і вінничани, мали доступ до якісного сервісу. Найближчим часом жителі агрономічного стану Луки Мелешківської, Якушинців та Стрижівки зможуть користуватися послугами цілодобової варти. Допомагатиме місто і у прибиранні доріг у зимовий період. Серед ініціатив – запровадити роздільне збирання сміття у двох селах, зокрема в агрономічному. Вінницька влада сподівається на співпрацю із громадою вінницьких хуторів. Територія цього населеного пункту також межує з обласним центром, але угоду з її радою поки що не уклали. Там є перестороги жителів вінницьких хуторів про те, що збільшаться податки земельні, а частина людей, які там проживають, вони переживають за ці землі, тому що вони є на сьогодні фермерами, одноосібниками і годуються якраз цією землею, своїх земельних паїв. Питання щодо укладання угоди депутати вінницьких хуторів вирішуватимуть на сесії у п'ятницю. Між тим у мерії навіть за відсутності документу про співпрацю вже налагодили транспортне сполучення із цим населеним пунктом. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Кабмін уже працює над держбюджетом 2015 року. Як запевнив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, проєкт буде внесений у парламент до кінця цього тижня, і цей бюджет буде містити мільярдні витрати на оборону. В уряді визнають, майбутній кошторис не найкращий, але він чесний і справедливий. Тим часом головний фінансист Вінницької області Микола Копачевський дав свою оцінку показникам, які отримали з міністерства для формування бюджету на обласному рівні. Запропоновані видатки навіть нижчі, ніж у цьому році. Фактично є замороження заробітної плати бюджетників. Столичні дані опрацювали та направили до міністерства своє бачення. Формування бюджету не таке жорстке, яке пропонує Кабмін. Микола Копачевський переконаний, що головний фінансовий документ ще десятки разів переглянуть та перерахують, бо той, що запропонований, нині може призвести до економічного колапсу в бюджетній сфері. І це ще не все, про що ми встигли вам розповісти. Наступні теми випуску такі. Сам на сам зі снідом. Пробіг з вірою у серці. Споживчий кошик – вміст мінімальний. Вміст гаманців більшості українців все менше відповідає їхнім реальним потребам. Цінники на прилавках магазинів змінюються чи не щодня, а от зарплати з пенсіями стоять на місці. До того ж, для обрахування їхнього мінімального розміру і досі використовують норми споживчого кошику, що востаннє переглядали 14 років тому. Чи можна спиратись на них, мріючи про здорову дитину, з'ясовувала наша Тетяна Орлова.
Сім'я Наталі витрачає на харчі майже 700 гривень на місяць. Прогодувати родину на мінімальну зарплату нереально, каже господиня. Її спільний дохід повинен бути хоча б 1006. От на нашу сім'ю ще 3 чоловік. Менше, це, в принципі, дуже виходить так. Наталя, мати двох дітей, плануючи родинне меню, намагається збалансувати вміст гаманця і поживність продуктів. Жареную картошку, шашлик, котлети. Я стараюсь, щоб кожен день змінювати їхнє меню. Обязательно это первое. В обед это они едят или суп, или борщ. Завтракают, поскольку старшая молочная не ест, он кушает просто кашу, либо это с мясом, либо с сосиской. Ужин тоже что-то второе. Поскольку он любитель мяса, то м'ясо у нас присутствує завжди. Дієтологи із вибором жінки погоджуються. Кажуть, дитяче харчування має бути збалансованим, а продукти – якісними. Нестача необхідних речовин погано впливає на здоров'я та розвиток їхнього організму. Для дітей, особливо для ростучого організму, в організмі, в раціоні повинно бути достатньо всіх складових частин. Тобто того кальція, і калія, і магнія, і всіх-всіх складових частин. Чому? Тому що якщо чогось не вистачає, то йде нарушення окисновідновних реакцій, нарушення циклу Кребса. І тоді в організмі дуже багато образується проміжуточних таких продуктів, продуктів розпаду, індолів, скатолів, це токсини. І вони в свій час визивають різні захворювання. Токсично діють в першу чергу на головний мозок, діти починають погано вчитися. Кількість необхідних речовин та елементів перерахунку на продукти Мінохорони здоров'я закріпило у нормах харчування дітей, окремо для 5 вікових категорій. Щоправда, із показниками, що передбачені споживчим кошиком українців, вони не співпадають. Якщо яєць, риби і твердого сиру законодавець дозволив малечі їсти більше, то решту продуктів обмежив. Хліба пшеничного в споживчий кошик для 7-річної дитини на рік поклали трохи більше 51 кілограму, в нормах МОЗ – 54. Макаронів, круп та бобових – 20 і майже 29 відповідно. Овочів і зелені, на думку законотворця, дитина має з'їдати 109,3 кілограми, а лікарів – не менше 126. Фруктів – неповні 61 і 90 відповідно. М'яса в споживчому кошику – 36,7 кілограми, в нормах МОЗ – 54. І молока – 82 літри на рік, проти 108 на переконання медиків. Востаннє споживчий кошик українців переглядали 14 років тому. А саме на його основі і досі обраховують рівень мінімальної зарплати та пенсії. Експерти відзначають, в Європі вважається нормою, коли на харчі родина витрачає до третини свого бюджету. В Україні ж за статистикою більше 60%. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Україна залишиться без підтримки Всесвітнього глобального фонду, який фінансував боротьбу зі СНІДом та туберкульозом. Ще 1,5 роки і держава буде змушена самотужки знаходити кошти на програми профілактики та лікування ВІЛ-позитивних. З 90-х років у цьому нам допомагав Міжнародний фонд, але тепер вирішив змінити географію своєї присутності. Медики побоюються, власних грошей державі може забракнути, і тоді епідемії не уникнути. Ірина Дідух продовжує тему. Глобальний фонд покидає Україну. Саме ця міжнародна організація більше десятиліття допомагала долати СНІД та туберкульоз. Фінансувала 90% витрат, необхідних на їх профілактику. Українські медики б'ють на сполох. До кінця 2016-го потрібно знайти інших партнерів або ж гроші у державному бюджеті на фінансування спецпрограм. Вся Україна і Вінницька область, зокрема, знаходиться перед проблемою і може на порозі нової епідемії, тому що всі програми профілактики можуть бути знаходяться під загрозою звертання. Лише на профілактику СНІДу на Вінниччині за останні 5 років глобальний фонд виділив 5 мільйонів гривень. Держава ж в цей час опікувалась лікуванням пацієнтів та лабораторними дослідженнями. У нас є серед наших клієнтів люди, які готові купувати це у аптечних мережах, але, на жаль, чи на щастя, таких препаратів немає в аптеках. Чи зможе людина пересічна придбати собі ліки?
Ну, важко відповісти. Якщо брати середній рівень заробітної платні у Вінницькій області, це 2,5 тисячі, думаю, що ні. Обласний наркодиспансер недорахується біля 400 тисяч гривень від фонду. Ці гроші планували витратити на лікування наркозалежних. За статистикою, на Вінниччині таких 1200 та 23 тисячі людей з алкоголізмом. Середньомісячна потреба пацієнта, який приймає метадон, біля 240 гривень в місяць. Умовно, це не критична сума для того, щоб почувати себе нормально. Бупренорфін на сьогоднішній день у виробників в Харкові і в Одесі складає біля 900 гривень. Лікувати наркозалежних в Україні – норма. Чого не скажеш про окупований нині Крим. Там на обліку перебувало 8 сотень хворих. Тепер їхня доля невідома. В Росії на наркозамінну терапію грошей не витрачають. Вони ізгої в Росії. Мало того, що в них, ви бачите, скільки проблем, так цих людей якби і нема. І в Росії підход досить карательний, який був там, скажімо, за часів Радянського Союзу. Тобто стоять, в основному тюрми і ніякого лікування. Частина хворих наших переїхала на матерік. Хто не зміг остатися, той почав шукати опять наркотики. Згідно рішення правління Глобального фонду, Україна до 2016-го зможе отримати ще 184 мільйони доларів. А за цей час певні медики в державі повинні бути відпрацьовані механізми фінансування програм по боротьбі та профілактиці ВІЛ-СНІДу. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Пробіг з вірою в серці. 13 вересня вінничани збиратимуть гроші для недоношених новонароджених. Щороку у центрі матері та дитини на світ передчасно народжується щонайменше 140 малюків. Аби врятувати їм життя, необхідне спеціальне обладнання. Благодійний марафон організовує компанія «Данон». Разом з вінничанами її представники зі своїми сім'ями пробіжать Соборною до Центрального парку і там, на Фонтанній площі, збиратимуть гроші. Такий захід у місті пройде вже вдруге. Минулого року усім миром збирали гроші для обласної дитячої лікарні, тоді купили переносний ультразвуковий діагностичний апарат і, за словами організаторів, назбирали рекордну суму – понад 145 тисяч гривень. Цього року хочуть придбати обладнання для центру матері та дитини. Существует очень много оборудования, которое поддерживает жизненно важные функции таких недоношенных деток. В первую очередь это инкубаторы или открытая реанимационная система, в которой мы нуждаемся, где ребенок принимается и создаются ему комфортные условия, и там проводится сердечно-легочная реанимация. Все, потому что такие детки, они рождаются раньше срока, и проблемы у них связаны именно с недоношенностью. Должно восстановиться дыхание, должно восстановиться сердечно-сосудистая система. И поэтому нужна специальная аппаратура. Идея данного проекта появилась у компании «Данон» в 2010 году, когда впервые компания выступила организатором и собирала кошти для придбання обладнання для кардіологічних центрів для того, щоб врятувати життя дітей новонароджених. І цього року ми проводимо цей захід у 5 містах України. Пробіг запланований на 13 вересня, реєстрація на площі Незалежності 13:00, а за півгодини по тому – старт. Якщо доля малюків небайдужа, приєднуйтесь. Ось такою була інформаційна середа. Ми завжди у вирі подій і найсвіжішу інформацію готові розповідати щодня о 19:00. Ну а мені залишилось сказати до побачення, прогноз погоди далі не пропустіть, бережіть себе та своїх рідних. 11 вересня у Вінниці очікується мінлива хмарність. Опадів не передбачається, вітер східний – 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 9-14 градусів тепла, вночі плюс 22, плюс 24.